то є. Тепер тут формуємо. То знову ж така стамеска. От слід від неї. І шириною 29 міліметрів. То воно отак буде робити. Тут легенько, щоб не відломилося. Можна взагалі легенько руками. Є. Є. Далі. Далі тут треба пройти. Далі тут треба пройти. Підбираю далі стамеску. О, сам раз. То і в нас отака стамеска. О, таким радіусом. І довжиною, тобто шириною 32 міліметри. 33. 32-33. Так, далі. Це ні. Можна так просто намітити. Може шумить, тут вікно в мене відкрите. Дощик гарно впав, трошки гарно дихається. Відкрив, щоб свіжого повітря не йшло. Оця стамеска зараз рішить нас наступне питання. Це є в нас отака. То ширина її 11 плюс, тобто 12 міліметрів. Стукаємо акуратно. Відчуваємо, наскільки воно заходить. О, так, тепер тут ми ті повороти, типу кінцеву початкову точку зловили. Тепер треба отут пройти. Тут використовуємо також достатньо плоскі стамески. Отака є. Дивіться, тут можна і пройти ножом. Зараз спробую. Можна пройти ножом, можна пройти фучиком, потім ножом. Я думаю, може просто зразу ж ножом пройти. Але є один момент. Оце я робив тут стамескою. Ножом. Ну, мені ножом не подобається, тому що ніж отак віляє. Стамеска все-таки лишає конкретні напрямки. От що я вам і покажу. Тут спочатку от така от плоска, то саморобна стамеска. Така зі столярної, чуть-чуть прогнута. Чуть-чуть. Далеко не ідеальна, але задача рішає. Тобто вона має скільки нас? Правильно, 18 мм. Є. Є. От вон легенько. Звідси відбили. Це занадто. І будемо рішати свою задачу. Так трошки. Тут є. І отут. Тут це помоємо, так? І мені це не підходить. Значить,
тут зачищаю. Вже от такою, да, тут ще її нема. От такою. Такою ширина її 15 мм. Досить худова, досить люблю. Є, так. Трошки ще сюди. Ну, тут воно буде специфічно переходити потім іншим напрямком. В принципі, давайте покажу зразу. Щоб не відкладати. От. Тут фон, якщо видно, от воно. Він тут з плоского переходить в такого, такий закручений. Ну, мені не подобається, коли тут... Отак воно гарніше. Так воно, така ілюзія створюється. От, цікаво. Трошки світло-тінь гра. От. Ну, от можете побачити, як то робиться. Так, ця стамеска, вона відбита у нас. Так, вона у нас відбита. Вона у нас вже зустрічалася. Так. Спочатку от робимо, це також та стамеска, яка у нас вже працювала. Спочатку я просто отак знову ж таки знімаю напругу. Руки стараємося не ставити в напрямку різця. От. Так, і тут працюють. Дзвонять. Так, поїхали далі. Так, на чому ага. Тут. Ну, а тут така ще стамеска, по ідеї, радянська. З такого наборчика, от такий профіль. Ширина її 7 мм. Ось такий перехід виходить. Наждачкою зачиститься і практично не буде нічого помітно. Так, нею вже проходимо тут. Проходимо тут. Тут намічаю. І тут. Так, тепер. Візьмемо цю. Так, ця вже нафігурувала чи ні? Так, вона вже у нас тут фігурувала. Вона вже тут є. Тут зубчик. Є. Є. І. Так. Так, трошки ще закрутити. Пішли тут. Є. Так, тут таку маленьку ще таку штучку. О. Тут, скажімо, такі ширина 4 мм. Так, вона в нас зробить отаку бампулечку.
Так, тут. Тут пішла така стамесочка. Є вона у нас. Так, вона вже тут фігурує. Так, це також. Так, це також є. От. Пішла сюди. Ні, то там та. Але от розгортаємо її. О. Так, тут так само сюди ще піде. Легенько. І. Легенько, щоб не відламало. Так, тут краще взяти плоску. Так. Є. Так. Тепер легесенько. Тут. І легесенько тут. Є. Так, ще чуть-чуть тут підправлю. Зачищаємо. Так, зачищаємо така ось стамесочка. Тоже столярна. Шириною була 6. Ну, а тут специфічно сточена. Типу клюкарці чи щось такого. І зачищаю. Зачищаю. Все сміття. Отут спалено є. Як бачимо, в акурат. Це вже очищається. Ще на допомогу приходить отака. Також з наборчику тих радянських ще. Клюкарзочку. Тут я потім підсажу. Тобто посажу. Її сюди. І тут бачимо, що ще сміття є, то можна вже отут довести вже і самим ножичком. У мене такий ножичок. То якщо трошки попалило лиза, нічого страшного немає. Так, і тут добре зачищати. Є отака також столярна стамеска була, заточена на дві сторони. Тут якийсь вже, я підтягну трошки. Так, заправив на вилку. І от таким чином. Волоком виходить. Трошки акуратно. Притримуємо пальцем. От. Не сильно напрягаючи. І тут якраз важливо, щоб стамеска була гостра. Чому кажуть, що тупою швидше можна порізатися, ніж гострою? А тому що на тупу стамеску, коли стамеска тупа, затуплена, так? На неї треба більше зусиль прикласти. Щоб вона різала. Але вона зіскользує досить швидко. Так, сорі, не помітив, як батарея виключилась, тобто посадилась.
Не знаю, що там я не договорив, що зняло, що не зняло. Так, ага, зупинився я на тій стамесці взяв. От, тут я зараз буду проходити. От вона така